Українські війська продовжують йти у наступ та водночас обороняються на деяких ділянках фронту. Наступ триває на півдні України та Бахмутському напрямку. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, ворог підтягує додаткові резерви та намагається не допустити просування українських сил та оборони на Бахмутському напрямку. ЗСУ не дають окупантам реалізувати свої плани, стримують ворожі штурми та атакують у відповідь. Водночас на півдні України окупаційні війська чинять опір. Українські сили стикаються з суцільним мінуванням полів, дронами камікадзе та інтенсивними обстрілами. За попередні півтора тижні просування в зоні оперативної відповідальності оперативно-стратегічного угрупування «Хортиці» склало більше 3 кілометрів. Що стосується південного напрямку, і що там ви знаєте, що по декількох напрямках триває наступ, там так само поступово, але впевнено відбувається просування Збройних сил. Разом з тим ворог здійснює потужний опір.